speak Ukrainian, and at the request of organizers, I'll speak Ukrainian, and after this short break, while you're sitting down, we'll start the discussion part of today's assembly, and I would like to start... Я спершу представлюся, я Анастасія Платонова, я культурна критикиня і редакторка, я модеруватиму серію дискусій, and I will moderate the series of discussions. Однією з яких буде ця дискусія. Thank you so much, Стелі. І я би хотіла розпочати like цю дискусію з подяки. Я хочу подякувати організаторам асамблеї за фантастичну організацію програмування і курування цієї події та кураторська група, яку ми бачили на початку сьогоднішнього робочого дня. Зробила неймовірну роботу, навіть побіжно маючи до неї відношення як модераторка серії дискусій. Я бачила, який огром роботи вони зробили, аби ця фантастична правда, чудова аудиторія тут сьогодні зібралася. Я дуже щаслива тут бачити багато облич, частину з яких я не бачила кілька місяців, попри те, що ми живемо і працюємо в Україні, але зараз розкидані по світу. Я також хочу подякувати спікерам, які зробили промову в першій частині цього дня, зокрема Катерині Ботанові, тому що слухаю чекатиму промову, я зараз думала, що наскільки це резонує, наскільки те, про що написала Катя в Базелі, резонує з тим, як це відчувається Києва, Харкова, Basel, and actually we feel the same in Kyiv and Lviv and in other cities. And on, not only on emotion, on an emotional level, I would like to give thanks, but I would like to give thanks to all of you, because there won't be any better framework for such discussions. Future is now with us. We cannot чимось важливим, ми мусимо діяти тут зараз, і війна так багатьох речей нас навчила, але серед іншого війна навчила того, що нічого не можна відкладати на потім. Речі треба робити вчасно. І, вочевидь, час розбудовувати наше майбутнє, він просто зараз. Навіть коли ми відчуваємо, що крокуємо в темряву, і коли ми не до кінця знаємо, як ми будемо це майбутнє розбудовувати, от власне про це ми будемо сьогодні говорити з незалежними культурними професіоналами, і саме тому Катя Спільбург professionals, and Katya's speech was a very good background for this discussion. Today we are going to speak with independent cultural experts, and we will speak about how much the everyday practice has changed. We are going to speak about how to create new reality for our work, how to find some support for us, how to overcome the pain that we've been living in for more than 10 months. And I think that this an hour and a half talk will be not sort of a therapy for us, but we will be able to та розмаїта різниця досвідів, яку ми набули за ці 9 місяців, може бути, по-перше, може опинитися на same page, може бути поєднана, може бути почута і зрозуміла одне одним, а по-друге, як ті скіли, яких ми дуже швидко набуваємо протягом цих skills that we are obtaining so quickly during these 10 months, how these skills can help us become a set of tools, some base for new visions, for strategic approaches, because in order to build and rebuild нам знадобиться багато нових інструментів, адже ми маємо дуже велику кількість викликів, з якими ми ніколи не мали справи доти. Тож, ми попросили чудових спікерів, яких я зараз по черзі представлю, підготувати дуже короткі вступні спічі на кілька хвилин, які вступні промови на кілька хвилин, які б дозволили вам краще зрозуміти досвід, які ці люди пережили за місяці широкомасштабного вторгнення, а кожному з них опинитися on the same page, перш ніж ми, власне, перейдемо до основної частини дискусії. Тож я маю втіху і честь по черзі представляти і запрошувати. Першою спікеркою є Валерія Шилер, кураторка. Лера, будь ласка, the floor is yours. Добрий день. Good afternoon. Так, давай спробуємо ще раз. Алло. Мені здається, все чути. Yes, I think we can hear. Привіт. Дякую дуже за запрошення, за організацію. Мене звати Валерія Шилер. Я мистецтвознавиця, і я взагалі з Криму. В 2014 році я переїхала до Києва через анексію,
І зараз знову в березні я опинилася в Берліні, і зараз живу в Берліні з березня, собственно. Так, і з того, як змінилася практика, взагалі в Києві я працювала досить довго в Пінчукар-центрі на різних посадах, потім я почала працювати, пішла з Пінчукар-центру, працювала викладачкою в Київ Академії в Media Arts історія мистецтва, і потім досить довгий час, десь два роки, я працювала редакторкою онлайн видання про мистецтво «Артслукер», але під час, взагалі-то, в ніч з 23 на 24 лютого була кібератака на ресурс, на весь сервер, і тому він перестав працювати декілька місяців. І цей момент, коли саме в цей момент, я думаю, що це як ритуальний такий момент відбувався, тому що, по-перше, це насправді ми були в тих 4%, про які говорили раніше на спічі, але насправді в той момент, коли розпочалася повномасштабна війна, майже всі проєкти, які мали сенс до цього, вони перестали мати сенс. Я думаю, що всі з нас це відчували, і для того, щоб продовжити кожний проєкт, треба було переосмислити якось і адаптувати під нові реалії. І навіть у нас було декілька текстів, які взагалі не можна було б публікувати, просто тому що ресурсів на той момент не існувало. Але навіть якщо б він існував, не було б сенсу, наприклад, як можна публікувати текст про передчуття війни і просто помітити про те, що це було написано до. Так, це один з моментів, з яким ми всі, я думаю, стикалися, тому, я думаю, дуже важливо насправді робити все вчасно, я думаю, що це дуже крутий поінт. Абсолютно. І так, ми тепер це знаємо на практиці. Так, так, і навіть після того, стільки якби mental issues додаткових, які ми всі маємо, не тільки ти, я думаю, всі ми маємо, всі якби українці, навіть якщо вони жили за кордонами України до цього, все одно. І це накладається, і це таке нашарування всіх речей, що потрібно зробити, переосмислити це. Насправді все потрібно робити вчасно, думаю, це те, що можна винести з цього. Але серед, насправді, я думаю, що я не буду довго розповідати про те, як змінилася практика, що саме я робила в Берліні. Я зараз закінчу працювати в новій National Gallery в Берліні. Робила виставку одну, зараз готую іншу, але це не так важливо. Важливо сказати про те, що насправді це дуже челенджинг працювати з європейським контекстом, з західноєвропейським контекстом. І особливо, я думаю, в Німеччині, я думаю, що ми всі знаємо, якби ліві погляди, так, як непросто іноді це буває. Але це насправді цікаво, і я думаю, що це цікаво думати, як краще бути почутою, почутими. Ось, але ще один поінт, який я хотіла сказати, це про комплекс меншовартості, який, я думаю, багато хто з нас відчував. Але в цей момент, одразу після вторгнення повномасштабного, воно просто пройшло повністю, особливо після роботи і після того, як я дізналася трішки більше, як працюють інституції. Я думаю, що багато чого могло б навчитися, особливо всі, хто мають практику роботи з інституціями європейськими. Але насправді я після цього зрозуміла, що ми не гірші в роботі зовсім. Це дуже приємне відкриття. Так. І дякую за твій досвід, Лера. Я думаю, що його багато хто поділяє, багато хто мав подібний досвід. Ми обов'язково ще поговоримо докладніше і про досвід мігрантства, і про досвід практики розділеної між різними країнами або практики команд розділеної між різними країнами. Тому я думаю, що ще буде нагода цього ще торкнутися. Друга спікерка, якою хочу представити вашій увазі, це мисткиня, перформерка та кураторка Левтина Кахідзе. Левтино, прошу на сцену. Працює? По-моєму, чудово працює. Ну, якщо всі починають зі свідчень, то я теж скажу своє свідчення. Я проживаю російсько-українську війну з 2014 року. Моя мама дуже відома вже на український мистецький світ і також на міжнародний мистецький світ. Про неї я малювала, яка опинилася в окупованій частині Донбасу в 2014 році і жила там до 2019-го, поки не померла просто на лінії зіткнення. На блокпості, і людина з так званою ДНР мені подзвонила і сказала, забирайте тіло.
От, тобто я живу дуже довго з цією війною, і сьогодні я буду говорити про час. І маю сказати, що певний час мама мені довела, що її рішення залишатися в окупованій частині Донбасу – це її рішення. І я пояснила всім своїм друзям, що я не погана донька, а гарна, тому що поважаю її рішення, тому що мені казали, що ти маму свою не забереш. Насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, я вчинила так само, як вона. Я теж залишилася в Київській області і сиділа в підвалі, і все це мене було чутно. І от саме тоді я і почала думати, що в мене крадуть час. Росіяни крадуть в мене час, тому що я сиділа в підвалі і не працювала. А потім ми зрозуміли, що в нас ще більше почали красти час через те, що в нас зараз немає електрики. І, наприклад, коли своїм західним партнерам я кажу, що в мене не було 14 годин електрики, я кажу, що я в 14 разів повільніше. А останній раз це було 4 доби, я сказала, що давайте помножайте 24 на 4, тобто майже в 100 разів я повільніше. Але сьогодні я б хотіла говорити ще, в чому можна виміряти час. Час можна виміряти в матеріальних речах. Я маю на увазі все своє мистецтво, яке я створила за 20 років. І от я в один день, коли росіяни зупинились від музич десь в 2 кілометрах, я стояла і дивилася на свої папки, які, в принципі, 20 років мого мистецького життя. Це мій архів. Ну і що, я, в принципі, почала його пакувати, щоб пхати його в підвал, тому що це час, який, насправді, якщо втратити, це значить втратити цей архів і втратити мене за ці 20 років. Але потім я зрозуміла, що авіадар все одно зруйнує і в підвалі. І потім я вигадала, як сховати свій архів хоча б трошки. І я не знаю, наскільки Катя Батанова зі мною погодиться, що це bravery of thinking. Що я вигадала? Я вигадала так, що я подивилася на свій архів і подумала, а якщо дивитися на архів, як на рослини? Якщо можна трошки відчепити рослинку, як живець? Ти можеш цю частину рослинки поставити в водичку, і вона пустить коріння, і буде інша рослинка, майже така ж сама, да? Чи така ж сама через певний час. Я вирішила з кожного проекту взяти по кілька аркушів і вивезти їх сюди на захід, в приватну інституцію, якій я дуже довіряю. В липні я вивезла 8 років, зараз зі мною 12 років. Тобто я вже перевезла 70 років. Ти вивозиш свій час поволі до країн Європи. Я вивожу свій час, отак. Але зараз ще я хочу сказати про одну річ. Де ще у нас ховається час і де його треба рятувати. Навіть якщо у нас з'явиться світло після перемоги, або ми відбудуємо назад, хоча я в це не вірю, дуже швидко неможливо, назад в інфраструктуру. Якщо ми щось робимо не так, або ми не рефлексуємо, або ми не розуміємо, що де у нас проблематично, ми також з'їдаємо у себе час. От зараз я би хотіла, якщо вдасться, я так дуже поспішаю, ти мені казала, що не дуже багато часу в мене знову ж про час. Що не так? Я скажу, що не так у нас з мистецькою державною освітою. Засвідчу від себе, що з початку повномасштабного вторгнення в мене з'явилося стільки роботи, а значить і стільки грошей, яких ніколи не було. Ніколи. І це значить, що я, звісно, це отримала через те, що мала західну освіту, мала мережу контактів, знала мову. І, звісно, що цими грошами я почала ділитися і з літніми художниками, і своїми друзями, і, звісно, донатити багато чого. Але, знову ж, не всі художники в Україні саме таку мають ситуацію, через те, що вони не мали, як я, можливість вчитися за кордоном. І от для мене мистецька освіта – це та річ, про яку я зараз дуже б хотіла сказати. Я не знаю, що зі мною буде, буде я жива чи ні, але я маю це сказати. Якщо я наодинці зараз, просто пам'ятайте ці мої слова. І чому це проблематично говорити про це зараз? Тому що Володимир Ємоленко казав про це мімікрі, про це несправжнє, яке ми не можемо взяти в майбутнє. От, власне, мистецьку державну освіту, та, яку я вважаю, вона у нас не справжня, тому що вона успадкована від радянського часу, а ми знаємо, що це частина колоніальної історії, а у нас війна теж колоніальна, тому ми не можемо це лишати. Дякую тобі дуже, Алевтино, за чудовий спіч, в якому ти зачепила таку кількість викликів
бо я сьогодні буду багато питати про виклики і про ті з них, які здаються ключовими, до яких ми маємо приступати в першу чергу, які ми маємо приділити найбільше уваги. Ти, мені здається, зачепила всі шари, всі layers від верху до низу. Я думаю, що ми обов'язково повернемося до багатьох твоїх тез. Дякую тобі дуже. Наступна спікерка, яку б я хотіла представити, і чий короткий спіч ви зараз почуєте, це кураторка та культурна менеджерка Тетяна Кочубінська. Таню, прошу. Таня з нами онлайн сьогодні. Добрий день. Чутно? Так, ми тебе чуємо і бачимо. Добре. Я бачу частину, тому мені трохи складно зосередитись, бачу частину, фрагмент, але добре. Але також зараз аудиторія. Я всіх вітаю, добрий день, мене звати Тетяна Кочубінська, я мистецтвознавиця, і останні 3 роки я працюю як незалежна кураторка, лекторка, авторка текстів. До того моє життя було пов'язано з роботою в 2 інституціях. Спочатку це тодішній Київський музей російського мистецтва, нині Київська картинна галерея, і Пінчук арт-центр, де я була кураторкою дослідницької платформи, в рамках якої ми якраз і досліджували історію сучасного українського мистецтва, видавали книжки і робили виставки. І однак останні 2 роки, я думаю, що моє життя більше пов'язане було не з Києвом, а більше з такими містами, як Харків та Дніпро. І на початку лютого цього року я розпочала викладати в Харківській академії дизайну та мистецтва, але, на жаль, звісно, це було перервано через війну, ця викладацька кар'єра, не знаю, як це сказати, а, на жаль, дуже, дуже прикро. І останні роки я також багато співпрацювала з галереєю «Артсвіт» та Центром сучасної культури у Дніпрі. І саме DCCC, мені здається, це такий дуже цікавий інноваційний центр, який взагалі відбувся і відбувається в Україні. І навіть зараз, попри війну, вони продовжують працювати, продовжують вести і художню діяльність, і також перетворили певною мірою інституцію на соціальний хаб в умовах війни. І якраз з ними ми працювали над виставкою, яку ми мали відкрити у червні цього року, яка для мене була дуже важливою. Ця виставка була «Conversations Ukraine». Це такий великий проєкт художника Деяна Калуджеровича. Якщо дуже коротко, він бере інтерв'ю дітей різного віку, віку від 6 до 10 років, різного соціального походження, різного освітнього походження, культурного, етнічного. І на основі цих інтерв'ю з дітьми він створює такі аудіовізуальні інсталяції. І для мене було дуже важливо зробити цей проєкт у різних містах України, які мають різні впливи, тобто це 7 міст, які ми обрали, які межують, скажімо, і з Росією, з Польщею, з Угорщиною. Тобто це був такий дослідницький проєкт, який, по суті, мав репрезентувати через голоси дітей те, яким чином функціонує наше суспільство. І дуже прикро, що цей проєкт не було реалізовано, тому що ми багато над ним працювали, але також дуже важливо, що у грудні 2021 року нам вдалося записати і зробити першу частину, дослідницьку частину проєкту, і записати 8 голосів дітей у Дніпрі. А також серед них були діти з родин переселенців. І звісно, що цей проект, якщо його робити і втілювати зараз, він буде мати зовсім іншу форму, тому що контекст кардинально змінився, просто радикально. Однак це також дуже цікавий феномен, тому що, по суті, ми зафіксували голоси у міста, яке знаходиться на кордоні, це прифронтове місто Дніпро. Тобто зафіксували певною мірою стан суспільства буквально за 2 місяці до війни. І я думаю, що взагалі, якщо відповідати на питання, яким чином змінилась практика, я думаю, що всіх змінилося кардинально, і особливо перші місяці це таке відчуття
уніміння, тому що, здається, чи взагалі можливо мистецтво, що мистецтво може робити. Та водночас, як казала також Алевтина, я думаю, що багатьох з нас почали дуже багато запрошувати, давати лекції, брати участь у виставках, виступати у дискусіях і так далі. І з одного боку, це тішить, тому що ми можемо промовляти і показувати українське мистецтво, та водночас це зрозуміло, що такий інтерес до України з'явився тільки через війну, і ми розуміємо, що цей інтерес він буде нетривалий, доки Україна є в медіа і в новинах. І мені здається, що один із викликів, якраз якщо говорити про виклики суспільства, це яким чином зробити цей інтерес сталим, але щоб цей інтерес він не обмежувався нашою, так сказати, українськістю, тобто щоб ми могли пред'явити не тільки паспорт і походження з України, тобто і через це буде цікавим, якщо ти дозволиш, а бути справді конкурентоспроможними. І тут ми стикаємося з проблемою освіти, і тут я цілком згодна з Алевтиною, хочу підтримати цю тезу, тому що стан освіти, він дуже в низькому стані, і навіть до війни в мене була ідея виставки з назвою «Когда дзвенел колокол», тобто «Де колокол» вже у минулому часі, це якраз і була метафора того, що неосвіченість і відсутність освіти є найбільшим пороком, якби пафосно це не звучало. Але справді, щоб говорити про якусь конкурентоспроможність і цікавість, не будучи тільки так українським чи бути із місця бойових дій, тому що це цікаво і це цікаво певний час. Але щоб мати цю тяглість, дійсно треба розвивати саме освіту. І якщо ще було третє питання щодо запросу, я думаю, питання, це якраз до мені, як, наприклад, повернемося. Я дуже сподіваюся, що ти зараз мене чуєш. Дякую тобі дуже, Таню. Думаю, що ми підемо вже під час дискусії трохи вглиб. І я тут теж хочу зафіксувати, як це в свідомості аудиторії, кілька важливих моментів, про які сказала Таня, до яких ми точно повернемося докладніше. Це і досвід проєктів і практики, яку довелося повністю переформатувати, і досвід, власне, переформатування тих проєктів, що пов'язані з усною чи іншою документацією досвіду прифронтових міст, міст в окупації, міст, що зіштовхнулися з досвідом війни. І ще один поінт, який назвала Таня, це, власне, репрезентація української культури в світі, і що ми взагалі можемо і зможемо в найближчому майбутньому пред'явити світу, окрім факту своєї українськості, свого українства і своєї, власне, приналежності до того контексту, через який ми маємо зараз таку велику увагу в світі. Це важливі поінти, ми до них повернемося. А зараз я хочу представити вам художника і куратора Станіслава Туріно. І його досвід цих 9 місяців війни. Я скраю сяду. Всім привіт. Вімкну секундомір, щоб як щось швидко зупинитися. Я тебе зупиню раптом що? Я все одно вімкну. Добре. Всім привіт. Мене звати Стас Туріно. Я приїхав на цю резиденцію, тут просто на резиденції, ще паралельно з Києва. 9 років тому я мав дуже серйозний психіатричний досвід. Я лежав у психічній лікарні. Тому, коли почалася війна, ця нова фаза, перші півтора місяця для мене не було в якомусь сенсі нічого нового. І я просто повернувся в певний свій період. І я знав, що робити. Тому що зі мною це вже, в принципі, дуже схожа річ траплялася. Я художник, але окрім того, і, в принципі, зараз я майже не малюю, і в більшості я куратор. І я куратор майстерні для художників з синдромом Дауна і без нього. Саме завдяки ним я залишився в Києві. Я ще мушу сказати, що я до цієї фази війни готувався з грудня, читав деякі брошури, розсилав брошури батькам, був на курсах до медичної допомоги. І з моєю нареченою останні півтора чи два місяці до початку ми щотижні повертались до теми, що ми будемо робити, чи поїдемо кудись. Тому, в принципі, у нас був план, і ми планували, навіть якщо Київ буде окупований, залишитися в ньому.
Як змінилося моє життя? Ну, змінилося. Воно змінилося не тільки через внутрішні якісь речі, знову ж таки, воно швидше змінилося через те, що все навколо змінилося. І тут, в принципі, думаю, всі розуміють, що. Ну, якщо з таких деталей, слава Богу, половина моєї телефонної книги живі всі. Це не так, як у військових, да? Але половина моєї телефонної книги в Києві, в Україні не актуальна. Тобто ці люди зараз перебувають або не в Києві, або приїздять, від'їздять. І ще розкажу, що 23 числа ввечері я написав куратору одному Максиму Ковальчуку, тому що він очолював таку підготовку, у нас мало бути в березні. Три виставки для одразу три виставки в Києві нашої майстерні художньки «Ательє Нормально». І ввечері 23-го я набрав мейла і написав, що слухай, ввели надзвичайний стан, і там прес-реліз завтра ми мали публікувати, я щось не знаю, доробляти його чи ні. Думаю, та ладно, типу, вже завтра запитаю, бо вже так надзвичайний стан ввели. Ну, от, у нас відбулося кілька виставок, це, думаю, не є проблемою ні для кого з нас. Ось. Ну, наостанок скажу, що, ну, нас, нашої команди маю на увазі, да? Найменше, за що ми переживаємо, це відміна якихось виставок. Ми можемо зробити набагато більше і в майбутньому. Ось. Наостанок скажу, що так сталося, теж випадково, що під час повномасштабного вторгнення я знову попав в психіатричну лікарню. Щоправда, не як пацієнт. В певний момент ми живемо на окраїні Києва. Хто кияни, знає, там Сушенка, 33, площа Шевченка. В певний момент, на 10-й день десь, ми вирішили приїхати в центр, і ми до того багато волонтерили онлайн, і нам довелось шукати щось таке заняття для рук. У нас не було машини. Ну, психлікарня київська оголосила open call для волонтерів. Так ми туди попали, і, в принципі, завдяки певним своїм навикам, я працюю як переводчик. Да? В колективі психічно хворих людей я почуваю себе як свій, завдяки тому, що 9 років лікуюсь, да, і ходжу якусь реабілітацію. Я вже і з медсестрами, і з кураторами, і з директорами можу нормально говорити, вмію писати мейли. Тому я перекладаю інколи, що кому треба. Ось, якщо говорити про те, що мене зараз цікавить, ну, мене цікавить, підтримую всіх, чесно, я не думав про це говорити, але ми над цим цілий рік говорили, освіта, але дещо інше, ніж Телефон каже, да? В Україні дуже не вистачає тих спеціальностей, які є в Європі щодо інклюзії, і наостанок скажу, наприклад, щоб всі зрозуміли, чому вся Україна – це якби країна з disabilities в якомусь сенсі. Перший місяць в Фейсбуці, якщо ви повернетеся до будь-якої людини, до будь-якого архіву з України, ви зрозумієте, що вона писала так званою простою мовою «easy language». Не було жодного складного тексту ні в кого. А «easy language» застосовується в спілкуванні з психічно хворими і для, в інклюзії. Ось. Це до того, що ті питання, які нас стосуються, вони мають екзистенційний характер. І якраз люди з психіатрії часто до них готові, скажімо так, тому що вони ці питання мають на кожен день. Ніколи не знаєш, де життя підготує тебе до інших викликів життя, правда? Але мені тут видається дуже цікавим, що люди культури, люди мистецтва завжди мають більше скілів, аби бути фасилітаторами в складних ситуаціях і обставинах. Це, мені здається, чудова ілюстрація цього. Зараз я хочу долучити до нашої розмови художницю Дар'ю Кузьміч. Дашо, прошу, доєднуйся до нас. Добрий день. Мене чутно? Так. Так. Добрий день, мене звати Дар'я Кузьмич. З чого я маю почати? Якщо в тебе є слайди, то в тебе є клікер. А, точно. І ти можеш почати? Господи. Ні, дякую. Прекрасно, я тоді нам не потрібен клікер. Так, вибачте. Все дуже просто. Я почну... я художниця, і останнє... 7 років я живу
буквально понад кордонами між Берліном, Віднем та Києвом. От, в 15-му році я поїхала в Берлін на навчання, і це затягнулося, тому що мені треба було робити декілька операцій, і мені треба було там робити академвідпустки. От, і, власне, минулого року я закінчила восени університет мистецтв Берліну. От, і в мене був план поступово повертатись в Україну. От, власне, я провела в Києві до початку лютого 3 місяці. Я готувалась до виставки в галереї Naked Room разом зі своєю мамою. Це мала бути колаборативна виставка от, текстильних робіт. От. І потім я поїхала на початку лютого в Австрію, тому що ще восени була запрошена. Ну, я про це розповідаю, тому що це трошки стосується контексту. Я була запрошена робити роботу в публічному просторі міста Трейскірхен, це 20 кілометрів від Відня. І там знаходиться найбільший центр прийому, точніше, головний центр прийому біженців в Австрії. Тобто всі біженці, які потрапляють в Австрію, проходять через цей центр. І це певним чином нагадує тюрму, тому що вони дуже довго там чекають на свій статус. От, власне, я працювала з цим контекстом і готувала роботу. От я поїхала в Австрію продовжувати своє дослідження. От, про сприйняття часу в моменти травми і травматичних досвідів і неспіввідношення травматичних досвідів і, як це сказати, ну, звичайних. З іншими досвідами. Так. От. Так. Які ключові виклики для українського культурного поля я зараз бачу? І про що мені було би цікаво поговорити? Ну, взагалі, я дуже зацікавлена всіма аспектами, про які говорили попередньо учасники і учасниці. Особливо це інклюзія, так, і час. Ну, це логічно, тому що я теж з цими темами працюю. От, і так, ну, освіта саме собою. Я зараз повернусь до одного аспекту, про який говорила Алевтина, це про ну, трошки катастрофічну ситуацію з освітою, мистецькою освітою в Україні. Ну, я можу сказати про Київ більше. І про, ну, якби цю систему, що освіту можна здобути тільки якимись неформальними способами, або поїхати, наприклад, за кордон повчитись, що я і зробила колись. От, і зараз для мене найбільшим питанням є, як поєднувати наші зв'язки з людьми, які або вимушено, або заплановано поїхали з України, і не бачити в цьому якогось трагізму, що хтось поїхав, але навпаки, що це якби новий досвід по відкриванню себе світу і, ну, як це сказати, розбудову мережі контактів, так, можливо, розбудову нової моделі існування української культури міжнародної, можливо. Так, дуже корисно дивитись на, грубо кажучи, свій контекст зі сторони, ззовні, повертатись, їхати, ну, мені здається, це неймовірний досвід, і тому, власне, так, от, але в мене є питання, ті, хто вимушено поїхали або там з інших причин навчання чи ще щось, як, ну, ті професіонали можуть повертатись і як знову, як це, реінтегруватись в Україні? От, ну, ось ці питання мене цікавлять. Ну, я тут додам, що під час війни, ну, ось цих там перших місяців, я гостро відчула, що я дійсно хочу повертатись, що це не якась там блаж. От, і, ну, от зараз я в Києві, у мене поки що є робоча віза в Німеччині, але, ну, напевно, я її не буду продовжувати. Поки що
На цьому все. Дякую дуже, Даша. Дякую. Я подивована, наскільки ви відчуваєте, про що я хочу вас сьогодні запитувати, тому що оця або реінтеграція, як ти говориш, українських професіоналів, що нині працюють із-за кордону, або це буде якась нова стала модель, яку нам ще належить проаналізувати і якось витворити. Це ще одна тема, про яку ми сьогодні обов'язково поговоримо. Але для нашої міжнародної аудиторії зараз хочу зауважити, наскільки професійні досвіди, які ми зараз здобуваємо, перетинаються з дуже досвідами емоційними. Мені здається, що Дашин спіч фантастично це ілюструє. І остання учасниця, яку я хочу долучити до нашої дискусії, це художниця Тереза Барабаш, яка з нами онлайн. Терезо, Привіт. Ми тебе бачимо і чуємо. Прошу. Так. Я художниця зі Львова, Західної України. Займаюся текстилем, інсталяцією, аудіовізуальним мистецтвом. 25 лютого я з 5-літнім сином виїхала з України з думкою, що через декілька днів мені вже не буде нікуди, ні до кого повертатися. Я залишила стареньких батьків, залишила чоловіка, залишила своїх братів, які 24 лютого, двоє братів і племінник. Хоч вони мають, старший брат має 4 дітей. Мене нормально чути? Так, ми тебе чудово чуємо, все добре, продовжуй, будь ласка. Ось, середущі має троє дітей, тобто, щоб вони, в принципі, могли б виходитися від війни, але вони все ж таки виконують свій обов'язок. І я була на них дуже зла. Зараз навпаки я дуже горда, що я маю тих братів. Ну, вони зараз якби жінки, вони виходять на зв'язок. Також ми з сином спочатку виїхали до коліжанки моєї в Люблін. Пізніше ми поїхали на резиденцію на Балтійське море, потім ми поїхали в Австрію на резиденцію, потім повернулися в Польщу в резиденцію. Тепер ми отримали можливість викладати в Національній академії декоративного мистецтва в Парижі. Ну, зараз ми перебуваємо в Парижі. Для мого сина це досить складно, тому що він має тільки 5 років, і це кількість міст, це кількість країн для нього більше, ніж за все життя, що він мав поїздок. Ось. І мені дуже розуміє те, що сказала Левтіна, про те, що росіяни в нас крадуть час. Тобто, з одного боку, це цікаво, тому що він дуже розвивається, він вже третю мову вивчає. В 5 років він вже орієнтується в 3 мовах. Зараз він вже французькою починає розмовляти. І з одного боку це дуже цікаво, а з іншого боку ти розумієш, що це і вимушене перебування за межами України. І я розумію, що ця втрата можливості його спілкування з батьком, спілкування там з дідусем, з бабусями, це є дуже колосальна втрата. Тобто, що в принципі ті всі мови, ті всі поїздки, вони не зв'язуються з можливістю перебування там, де ти хочеш, а не там, де ти мусиш бути, для того, щоб забезпечити дитині безпеку, як фізично, так і психологічно. Ось, і іноді я чую такі фрази, що так, з Західної України, власне, все спокійно, то навпаки на Західну Україну втікають до Львова, чого ти такі різкі рухи робиш, чого ти не сидиш вдома. Але ну, мені здається, що це несправедливо в відношенні до дитини, тримати його там при сиренах і при при нестабільній ситуації. Тому я виїхала. Так. Дякую тобі дуже, Терезо. Дякую. Дякую всім спікерам за чудову вступну частину. Дякую, що ви ділитеся вашими досвідами, розмаїтими, непростими. Ви за ці 20 хвилин окреслили таку неймовірну кількість викликів, що я не знаю, як ми встигнемо все це проговорити, але ми будемо прискорюватися і пробувати. Я зараз хочу трохи заглибитися. І, ну, правда, ви наговорили величезну кількість викликів індивідуальних, колективних, властивих для культурної спільноти на загал.
І зараз такий цікавий непростий час, коли ми вчимося балансувати, починаючи від продуктивності робочого дня і закінчуючи нашою практикою на загал. В нас все крихке, все тимчасове, все загрожене, і нам дуже бракує ресурсу. І нам дуже важить розуміти, на що цей ресурс направляти, куди його інвестувати в першу чергу. Правда? От всі хитають головою, хочу зафіксувати це, як це для запису і для історії. Це дуже відгукується, правда. А як вам видається з вашої особистої оптики, яка претерпіла величезних змін за ці місяці, продовжує трансформуватись. На що, на які виклики, больові точки, розриви, що сталося або що були до початку широкомасштабної війни? Тому що я хочу зауважити для аудиторії, що майже всі спікери зауважують виклики і проблеми, які були як до початку широкомасштабного російського вторгнення до України, так і ті, які з'явилися після. І вони перемножилися і додалися. І це такий складний компот, що в ньому, в ньому непросто розібратися. І в умовах не визначеності, в умовах війни, яка триває, в умовах дуже недостатнього ресурсу, як на вашу особисту думку, в що нам найперше важить інвестувати цей ресурс, і часовий, і всі інші види ресурсу, аби зберегти і ту систему існування української культури, яку ми маємо, і розбудувати те майбутнє, яке з нами вже відбувається, але ми ще мусимо його побудувати, про яке у своїй промові говорила Катерина Ботанова. І на рівні індивідуальних проблем, викликів і гепів, і на рівні загальноукультурно-суспільних. Давайте визначимо ключові фокусні точки нашої уваги. Спікерів, які з нами онлайн, я закликаю піднімати руку, якщо ви хочете долучитися, і я дам вам слово. Хто б хотів почати з відповіді на це питання? Стасе, прошу. Я поїхав з Києва місяць тому, і, в принципі, так скажемо, ми, мої друзі з Open Place мене, в принципі, вивезли, да, тому що я вже не вивозив. І я не вивозив, і мене вивезли. Я не знаю, це, як ви це перекладати англійською, да, але кожен українець в аудиторії це відчуває. І тому зараз, да, поки я тут, я скоро повертаюся, і мені здається, що в першу чергу, так скажемо, це не зовсім стосується професії, да, але це база, без якої можна, це турбота про себе. В даному місяці, да, в листопаді, грудні. Тому що перед виїздом, що я згадав, це багато з моїх друзів, скажімо так, скаржились на те саме. Да? Тому дуже важливо турбота про себе. Це правило волонтера, да, якщо ти не можеш, якщо ти сам встанеш щось робити, не допомагати іншому. Першу масочку на себе. Да. І мені здається, що дуже важливо це розмова. Тому що на протязі цього періоду, неважливо, де я був, в Закарпатті, да, тим часом, що в Львові, більш часу в Києві, в той момент, коли я, наприклад, припиняв зустрічати, кимось розмовляти, все почалося рушитись. Не знаю, чи я відповів на ваше питання. Мені здається, можливо, дещо вів в сторону тему. Цілком. Мені здається, що self-care practices – це зараз те, що чи не найперше може допомогти нам зберегтися. Ми не зможемо побудувати жодного майбутнього, якщо не збережемося. І про це дуже важить пам'ятати самовідданим працівникам культурних інституцій, культурним професіоналам, багато з яких я бачу в аудиторії. Це меседж вам, друзі. Дбайте про себе за кожної нагоди, ви нам потрібні. Хтось ще б хотів відповісти на це питання? Ліра? Я насправді так само хотіла сказати про турботу про себе, тому що ми так само, як частинка української арт-спільноти, маємо і про себе турбуватись. Ось. Це дуже непопулярна практика в українському культурному середовищі, турбота про себе, якийсь розумний відпочинок і так далі, ніколи до останніх років не були популярною практикою. Так, я думаю, що важливо використовувати для цієї турботи, можливо, цей інструмент, котрим кожна чи кожен із нас володіє, тобто хтось там малює, хтось пише чи щось таке. Але я також думаю, що не обов'язково публікувати все те, що ми зараз робимо, тому що це може бути насправді. Воно просто зараз може бути терапевтичним. Так, терапевтичною практикою, тому що іноді краще, ну якби, якщо ми зараз, я мислю про тих, хто виїхав, наприклад, за кордони і зараз працює для піари української художньої спільноти, не знаю, як це сказати, українського мистецтва, іноді краще перефлексувати більше і довше для того, щоб подумати про те, як адаптувати і як більш ефективно висловитись в міжнародному середовищі, ніж робити щось терапевтичне і публікувати щось терапевтичне. Тому я не знаю, наскільки це чітко я висловилася, але я думаю, що цілком, я дуже погоджуюся.
Алло? Скажи, що не будеш зла, в мене ще були слайди. Я дуже тішуся з того чудового виступу, як я можу бути зла на тебе. В моїх слайдах насправді ще речі, які дуже важливо насправді тримати в фокусі. І це те, що от, Катя казала, how we see culture. І, але я би почала з того, не how we see culture, how, насправді, як держава, як політикум, як насправді загал дивиться на нас. І я от перед вами тут малюнки, вони дуже складні, там буде сьогодні воршопи. Тобто це величезна ділема, яка існує в законодавстві. Я це вивчила, це просто жахіття. Але проблема в тому, що українському митцю нема куди навіть піти з цією проблемою. Реальна проблема законодавча. Двома словами скажу таке, що... художник, якщо має спрощену систему оподаткування, не знаю, як це перекласти англійською, ФОП третя група, тобто ти не маєш права продати малюнок без прав, але ти маєш право зробити цей малюнок як замовлення. Це значить, держава нас штовхає бути не митцями. Не вигадувати змісти, а потім пропонувати. А от, власне, робити замовлення. Я це перепровірила. От, це я навіть писала в податкову, і вони відповіли, так не можеш. Тобто це лишається, це треба робити. І робити як? До нас або ми маємо прийти на комітети, в парламент і говорити, що нам не вистачає. І оце величезний класний проект, називається «Портрет художника», де є опитання 600 молодих художників і художниць, де вони кажуть, що вони... були би раді бути не в тіні, not in shadow, знову ж про один із стереотипів, який існує про Україну, що ми нібито корупційна країна. Але отут відповіді 70% молодих митців кажуть, що ми би хотіли бути не в тіні, а бути легальним, але не знаємо як. Знову ж про мистецьку освіту. Вона у мене вчать. Я на приватних курсах маю це розповідати, хоча я ж художниця і перформерка, а не це. От, і насправді, привіт Катерині Кравчук, вона згадає цю картинку. Це 2018 рік, це знову ж про те, що ще в 2018 році ВВП від культури та креативної індустрії були 4%, навіть без того in shadow, да? Але хімічна промисловість 6%. Уявляєте, скільки насправді ми можемо робити для ВВП, якщо б все було б гаразд? Ну і тут ще гендерна річ, інклюзивність. Що залишається чоловікам, що залишається жінкам. Тобто ці всі речі, напевно, це стосується vision of culture, how we see culture, and що нам робити. Стосується культурних політик заразом. Тому що мені видається, я не планувала про це питати, але чому би ніколи так? Дуже велика кількість викликів, які ви зауважуєте, починаючи від мистецької освіти, закінчуючи професійними правами художників в сфері продажу, робіт авторського права і так далі, культурними політиками, кінець кінцем, приводить нас до думки, що нам варто проговорити стосунки професійного культурного поля з державою. Тому що ми, направду, маємо величезний успіх останніх постмайданних років у розбудові і культурних інституцій новостворених, і, власне, правил гри, за якими існує професійне культурне поле, але нічого з цього не є заслугою держави. Фактично все це є заслугою професіоналів культурного поля. Ті працюють в державному секторі, не працюють в державному секторі. Але, ну і зараз ми мусимо сказати, що держава, зокрема в особі профільного міністерства, під час Великої війни також не стала великим візіонером і стратегічним партнером українських професіоналів культури. І замість просто як це, критикувати Міністерство культури або державу, яка, власне, провадить управління культурою, давайте можемо подискутуємо, як ви взагалі бачите роль держави, і чи є виклики, пов'язані з неефективністю держави, починаючи від мистецької освіти, про яку говорила Левтина, закінчуючи витворенням культурних політик, які держава не спроможна на сьогодні витворити. Це абсолютний факт, бо не хочуть цього робити.
Чи ви це вбачаєте як критичні загрози? І що нам з цим варто робити? Професіоналам культури варто заміщати собою тут державу, як, власне, почасник в сегменті витворення культурних політик і роблять новостворені культурні інституції? Чи нам варто якимось чином це продовжувати змінювати? Тому що під час війни це виявляється дуже важко змінювати. І навіть мати якийсь продуктивний діалог з певних з державними органами також виявляється дуже важко. І, наприклад, криза навколо так званої реорганізації Довженко-центру, чия виконуюча обов'язки директорка, я відмовляюся вважати інакше, Олена Гончарук сьогодні з нами, оприявнює те, що держава не дуже готова до діалогу з нами в цьому контексті. Чи ми мусимо згодитися, що це справді не на часі? Чи ми мусимо якимось чином цей діалог стимулювати і бути якимось бути змінами, якщо ми хочемо змін? Що ви про це думаєте? Дашо, прошу. Так, значить, власне, от якраз я приїхала в Київ на початку жовтня і дуже скоро потрапила на протест стосовно реорганізації Довженко-центру, і слоган був ЗСУ захищає і Держкіно мародерить. От якось так. От, ну, власне, дуже такі є спостереження стосовно не тільки Довженко-центру. Це просто приклад, так? Так, багатьох процесів, ну, власне, нетривалості і нерозуміння державою, якби, цінності того, що роблять інституції або індивідуальні діячі. Так, ну окей, це просто констатація факту. От, я хочу навести приклад, оскільки я, ну, в Німеччині, ну, доволі якось розумію, як там система працює, там, звісно, є куча своїх нюансів, але от цією, ну, навесні я робила одну панельну дискусію, організовану німецьким союзом ВІТІП, Deutscher Künstlerbund. І, ну, директорка якби запросила мене організувати, точніше так, вона до мене звернулась, як допомогти взагалі українським митцям, і я запропонувала, ну, зробити, окрім практичної допомоги, також зробити таку дискусію, щоб, ну, більше мати розуміння про контекст. От, і, власне, мене навіть дуже, ну, мене зацікавила структура їх союзу митців. Це вони є фактично посередниками між, ну, тобто це організація, яка представляє інтереси митців перед державою, і вони є буквально посередниками. От, в них там 800 якби людей, які є членами союзу митців в Україні. Мені здається, це скоріш лайливе, якби, от, я хотіла сказати, визначення. А в Німеччині виходить, що є певні регуляції, які прописані, в тому числі про податки, майстерні, ну, там, ну, багато чого. І, звісно, це все довго вибудовувалось, тобто це не з'явилось там за так от. І реорганізовувалось. От, і, власне, мені цікаво, що от в Україні є ця, якби, структура, яка просто взагалі поза полем реальних професійних митців, мені здається. Ну, окей, хтось там присутній, але тим не менш, це не дуже дієва структура. От, і мені здається, що це такий момент, який було б цікаво якось переглянути, що Союз митців може бути не тільки Радянським Союзом митців, а може реально бути тим, який підтримує та захищає інтереси митців. І митці, звісно, мають самі над цим теж працювати. Що ми, власне, зараз і починаємо говорити. Тому що український досвід показує, що певні зміни стаються, коли вони вперше починають бути частиною поля професійної дискусії, вони мають бути ритуально наговорені, а потім можуть ставатися певні зміни. Але мені здається, що дуже правильний підхід запозичувати якісь, піддивлятися ефективні практики, тому що зараз, як ніколи, багато українських професіоналів культури працюють за кордоном, де певні моделі більш ефективні можуть бути нами апропрійовані і запозичені. І я думаю, що якраз реформи в тій царині, про яку сказала Даша, нам дуже потрібно. Хтось хоче щось сказати? Лєра, може, ти хочеш щось сказати про німецький досвід, який спостерігаєш протягом останніх місяців? Так, я дуже погоджуюсь з Дашою з приводу того, що зараз ми можемо бачити про те, наскільки ефективними можуть бути ці організації.
організації. Але також я погоджуюсь з Алевтиною і з цією катастрофою з оплатою труда. З яким ми стикалися. У мене, наприклад, був рік ФОП, але все одно люди, на яких я працювала, не хотіли виплачувати, наприклад, на ФОП, навіть якщо він в мене є. І потім ця, наприклад, традиція наша постійно нагадувати про гонорари місяцями. І я думаю, що насправді набагато легше працювати, навіть якщо тобі більше треба платити податків, ти просто менше енергії витрачаєш на те, щоб нагадувати, там, ругати з кимось чи щось таке. Тому я думаю, що я просто думаю, що вже після такого досвіду всі ті, хто виїхали, працювали за контрактами, просто не будуть погоджуватись, я сподіваюся, працювати так, як в чорну, як ми це працювали до того. Але ну там я насправді можна досить довго описувати всі і організаційні, і соціальну підтримку, і все інше. Але так, найбільша проблема, я думаю, що саме це непрозора оплата труда. Я думаю, що базові умови праці – це взагалі маст. І добре, що ми про це говоримо, хоча говорити про це не завжди комфортно, але важливо. Я думаю, що це дуже перегукується заразом із попереднім стейтментом про self-care, так, про турботу про себе. Тому що ми просто продуктивніші, якщо ми маємо базові притомні умови праці. Це важливо. Так, Лер? Ще маленько хочу додати, що якщо ти в системі, в цій чорної оплати труда, то ти сам стаєш частиною, і тобі важко з неї вийти. Тобто якщо ти не є цією людиною, яка погоджується хоч якось на це працювати за такими законами, які вони вже є, то ти стаєш цією системою і продукуєш далі. Тому я просто дуже сподіваюся, що колись воно завершиться. Так, Аля, щось хотіла додати, будь ласка. Ну, ти ще говорила, Дар'я, що є такі справжні асоціейшн, спілки, не ті радянські спілки, тут складно, напевно, для міжнародної аудиторії пояснити, що у нас ці союзи художників чи спілки художників – це такий спадок радянщини. І насправді тут я скажу так, що треба… Я просто це скажу, може це і знову… станеться ця критична маса або політична воля. Величезна фасилітація нам потрібна, що з цими літніми людьми і з цими інституціями робити, тому що не хотілося б жорстокості по відношенню до них, тому що вони як діти, якщо чесно. Ми допомагали таким літнім художникам з Михайлом Деяком, і вони… Ну, з одного боку, вони транслюють цю радянщину, з іншого боку, ну, моє серце, напевно, дуже добре. І я от не можу уявити, що їх можна просто так от викинути, хоча вони насправді дуже токсичні. І ці токсичні якісь цінності, я це бачу в молодих митцях також. І Наума – це страшне місце, жалюгідне, і я завжди виступаю проти того, щоб вона, ця академія, існувала в тому. І ще скажу останнє. Ректор ніколи не з'явиться в цій академії, тому що вся ця спільнота, така розумна, ставлю лапки, зробила так, щоб стати ректором, треба мати науковий ступінь, я його не маю, треба мати вчений ступінь, я його не маю, і треба мати багато поспіль років викладання саме в державних освітніх закладах, і не так, як я, в приватних. Тобто вони настільки захистили свій простір, щоб лишатися з цим острівким радянщини, от. Казала. Це абсолютно, я згодна, це абсолютно порочна практика, яка є формою державної бюрократії, коли ця система роками продовжувала своє існування за будь-який спосіб. Але питання в тому, що причина, да, ну, що робити, хороше питання, причина очевидна. У нас немає exit strategy для митців і професіоналів культури старшого віку, тому що це ще один величезний комплекс проблем, про які ми поговоримо іншого разу, але класно, що ти про це зауважила. Даша, будь ласка, потім Стас. Я просто хотіла трохи додати до того, давай, що Алевтина казала, тому що, ну, наприклад, процедура там роботи в академії виходить, що міжнародні дипломи, вони, в принципі, не визнаються, наскільки я знаю. От, і тільки якщо ти в Україні зробив всі етапи освіти і аспірантський цей диплом,
ну, тільки тоді можна якось продовжувати. Ну, і це така, як це сказати, тупік насправді. От, тому що тоді ну, якісь реформ, ну, трансформації цієї освітньої, ось цього освітнього закладу ну, ускладнюються. От, це поки що все. Стас. Дякую. Я ще на початку хотів сказати, що мені здається, у кожного з нас, да, що ми так швидко говоримо, поспішаємо теж, стільки досвіду за останній час і взагалі, да, не висказано, що важко інколи сфокусуватися на чому саме, що саме важливо, саме наші навіть конкретні практики взагалі, що ми робимо. І мені здається, ще одна дуже важлива, це бонус до освіти, да, там, так скажемо, це відсутність історії, да, немає жодного підручника по сучасній історії України, купа інституцій, да, які були, які до сих пір існують, не описані, ключові події не зазначені. Ми згадали сьогодні спілку, да, от була така ініціатива спілки трудящих мистецтва, я її не застав, я тоді ще не жив в Києві, да, мені здається, вона якраз була такою, планувалася, як, да, як така спілка, яка б захищала права митців в тій чи інших організаціях. І я теж повернувся з Німеччини нещодавно, там наші колеги захостили кількох наших колегів з синдромом Дауна, і я зауважив, я ще тут був у Варшаві кілька часів, да, що там люди протестують про свої права, люди з інвалідністю, да. В Україні люди з інвалідністю не виходять на протести окремі, це точно. А люди в Німеччині, в Польщі, незважаючи на те, що в Німеччині, наприклад, є одна майстерня, яка існує вже 25 років, можливо, 30, да? Вони якраз зараз навіть показують транспаранти свої на одній з виставок, вони постійно виходять на протести. Да? Проте у них просто питання інші. Там нічого не звалилося їм на голову, як вони казали, тут написано «Безпечні, доступні простори і гідна праця». Це те, що потрібно моїм колегам з синдромом Дауна, тому що, наприклад, половина з них хотіла би виїхати в Україну, ніколи не повертатися, банально через те, що наші міста небезпечні. Да, у всіх значних цього слова, це йдеться не про війну, вони були небезпечні. Так, вони були і до 2014 року небезпечні, після 2014. І я би хотів ще сказати, ага, ще от про міжнародний обмін. Коли я приїхав сюди, от тільки ми зустрілися з кураторками резиденції, да, подумали про там, якусь програму, і в мене виникло питання їм задати, що їм цікаво від мене почути. Да? Чому? Тому що минулого року до війни ми були в Кьольні, і коли я приїхав, розповів про деякі свої плани, там, розвитку тільки нормально, я зрозумів, що наші колеги з Німеччини, да, вони там широко розплющеними очима дивляться, думають, о, а ми такого не робили, це дуже цікаво. Да, там, приїжджають друзі з документи, привозять мені там пакет фотографій, кажуть, о, там, похоже на твою роботу. Да? Це про те, що, ну, про тому всьому, що я рідко виїжджаю з України, мені там дуже подобається. Я хотів сказати, що в твоїй сфері, наприклад, в сфері інклюзії, через те, що ми є, наприклад, неофітами такими, да, і мислимо голову, дуже багато чого робимо. Ми робимо такі речі, які, наприклад, наші колеги з Німеччини, зважаючи на те, що 25 років роблять, вони не роблять. І говорячи про міжнародну співпрацю, ми якраз ділимося своїм досвідом. І є багато прикладів, коли ми інспіруємо наших колег. І мені здається, це інклюзія якраз, чому... Чому я згадав? Там якраз багато про розмову на рівних. Це ось правда. Це правда, і це дуже, дуже про цінності, мені видається. Дякую, Стасе. Якщо наші онлайн-спікерки нічого не хочуть додати, чи хочуть? Ні, поки ні. Тоді ми рухаємося далі. Я хочу зачепитися об те, про що сказала Даша і про що говорив Стас, власне, про практики міжнародної роботи. Це буде комплекс питань, одразу кажу, тому що ми маємо поспішати. Я знаю, що Стас хотів говорити і про досвід мігрантства, і про досвід роботи за кордоном, можливо, комусь теж захочеться, але моє питання трохи про інше. Ми починали з того, що зараз величезна кількість українських культурних професіоналів, незалежних професіоналів, працівників інституцій опинилися за кордоном. І це створює для нас водночас величезну кількість можливостей на рівні репрезентації культури, так і величезну кількість викликів. Я свідома того, що, наприклад, питання про те, як тримати команди розділені на різні країни, краще ставити інституціям, я завтра матиму таку нагоду, але мені цікаво, що ви про це думаєте.
починали говорити про трансформацію ongoing, яка триває, трансформацію системи українського мистецтва, коли величезна к================└└└└└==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 └└└└============└└└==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 └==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 └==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 ││ Скільки це триватиме? Ми не знаємо, скільки з тих людей ухвалять рішення пожити, попрацювати якийсь час далі за кордоном, а хто лишиться? Що нам робити з цією ситуацією на загал? Одну секунду. Так. Тереза хотіла щось сказати, і я зараз завершу питання і одразу дам слово. Добре. Цікаво, що нам робити з цією системою, яка дуже швидко трансформується, і ми поки що не знаємо, що. Чи нам, на вашу персональну думку, чи нам варто робити акцент на тому, щоб повертати якусь частину ключових професіоналів культури в Україну? Чи нам варто вчитися в цій дуже турбулентній, прекарній системі працювати, будучи розділеним на різні країни? Що ви взагалі про це думаєте? Тереза хотіла почати. Тереза, прошу, слухаємо тебе. Я не знаю, чому Стас вирішив, що я хочу щось сказати. Але чув, напевно, і я завжди готова дати тобі слово. Приємно тебе чути. Так, дякую. Щодо мене, то я так чи інакше мрію, щоб мій син зміг з вересня, бо він же наступний рік мається в школу. Я дуже мрію, що він піде саме в українську школу. І що я зможу повернутися в свої майстерні і працювати собі так, як я люблю працювати. Щодо структур, то коли ми були в Польщі, я дуже відчувала захищено, і ті люди, які мене оточували, я допомагала абсолютно високово. Хоч приїхала в психічно нестабільному стані, мене нічого не хвилювало, окрім новин. Мене не хвилювало, чи там мій син має чистий одяг, чи він наїджений, просто тільки що відбувається в Україні. Потім через деякий час я вже змогла почати думати про мистецтво. Я сиділа, що було потрібно навколо події. Потім, як ми приїхали в Австрію, то також там нас оточували приємні люди, які мені чітко довіряли. От в Парижі я зрозуміла, що потрібно якби мені вчитися акцентувати свою увагу на документах, на договорах, і дуже акуратно і скрупульозно відноситися до всіх моментів. І мені здається, що потрібно потужні організації, які б контролювали ті організації, які розподіляють кошти, і які підшуковують людей до резиденції, які обіцяють золоті гори, потім ці золоті гори десь зникають, і людина залишається сама, шукає інші установи, до яких звернутися. Тобто, що не в такому руслі. Дякую, Терезо. Хотів би продовжити, Левтино. Ти спитала, що робити з тими людьми, які класні поїхали, професіонали, як повертати. Я так питаю, що будто нібито ми вже в політикумі, нібито ми формуємо політику, хотілося б, але ми навіть не відповіли тобі на твоє запитання, що робити з цим, що насправді ми не співпрацюємо, на жаль, з законодавчими якимись ініціативами в Кабміні, в парламенті, не співпрацюємо. Треба це визнати. Якщо ми це визнаємо, далі може бути ще кропше. Сказати, що ми дійсно круті. Політики мають з нами дружити, а ми з ними. І допомагати. Але знову ж, ще досі лишається це успадковано, що митець – це не той, хто продукує змісти, а, Боже, я не хочу. Я просто нещодавно була в комісії по відбору тих заявок, які би стали би претендентами, кандидатами на президентські стипендії. І просто те, що пишуть молоді люди, молоді художники і художниці. Ну, і якщо чесно, якщо це читати, то в нас митців дійсно і не можна вірити. Якщо чесно, таке би почитала, я би на місці політика і не повірила, що з нами можна говорити. Як вийти з цього кола, щоб ми не просто щось прикрашали в цьому житті, а дійсно з нами можна було говорити про енергетику, про стабільні системи, про закони, які насправді те, що я показувала, воно успадковано від радянщини. Жодна людина, яка податковий кодекс передивлялася останні роки, не говорила з митцями. Вона навіть не знає, що високі кведи там, де малюнок, скульптура і пастелі, і насправді це типу високе мистецтво. А от фотографія, вона може усувати використовувати навіть більше, ніж пастелі. Хто зараз робить пастелі? Але це дискримінація всередині групи. Вона навіть не
постелі. Знає, не дискредитуй постелі, бо нам зараз привити. Окей. Але знову ж, я про те, що з художниками не говорили люди, які дійсно роблять політики, законодавчі, всілякі ініціативи і так далі. Це правда. І мені видається, що ми прийшов час, коли ми цього діалогу з державою мусимо не просити, а вимагати, тому що українські професіонали культури за останні десятиліття і навіть більше показали таку фантастичну ефективність в тому, що ми робимо. Сьогодні Катерина Бутанова згадувала стратегію «Культура 2025», яка була створена понад 8 років тому, і яка вже дуже багато, команда, яка її створила, зробила величезний внесок, люди, які працюють в постійний час в українській культурі. Це був величезний поступ. Я думаю, що ми мусимо мати трохи більше agency, трохи більше ваги у розмові з державою. І цього треба вимагати. Тому дякую тобі, Олестино, що ти про це зазначаєш. І заразом дякую, що ти говориш не лише про законодавчий рівень, а й про рівень міжнародної репрезентації. Тому що ми всі маленький філіал Міністерства закордонних справ України. Ми всі потрошку займаємося, питаючи себе в цих дводенних дорогах куди-небудь до Центральної чи Західної Європи, ми всі себе питаємо, чи наші зусилля, вони не малі, чи вони варті імпакту, і чи вони складаються, зусилля всіх нас маленьких, чи вони складаються в щось. Якби всі вони були частиною національної політики культурної дипломатії, я думаю, що це мало трохи більше ефекту, але з іншого боку ми тут спостерігаємо трохи поступу, і, зокрема, тут хочеться подякувати Українському інституту, який в останні 9 місяців робить просто неможливо, тому сподіваємося. Хтось хоче щось додати? Даша? Давай. Ти забула питання, мені видає, що ти зробила питання. Думаю, ну давай питання. Питання було в тому, що нам робити з цією системою культурних професіоналів, які опинилися по всьому світі, чи нам треба вчитися жити в цьому, як у постійному стані, який вже, можливо, сильно і не зміниться, чи нам треба інвестувати зусилля в тому, щоб повертати цих людей, зберігати ключових людей системи української культури в тому форматі і вигляді, як ми це знали до 24 лютого. І це чи це взагалі потрібно і можливо? Так, значить, я вважаю, що тимчасові і такі крихкі мережі – це, можливо, наша найбільша сила на даний момент. Ну, в плані ось це от розмережування, яке відбувається, його можна бачити не як там втрату, що от люди поїхали, просто подивитись на це як на розширення світогляду, власне, яке заміняє відсутність нормальної освіти. От, тому що була б, можливо, можна було б жити в закритому світі, там шикарної України, але це не зовсім реалістично і не варто. От, я вважаю, що так, треба робити програми. Ну, власне, я там на початку свого стейтменту сказала таке слово «реінтеграція». Це як після еміграції є реіміграція, можна так сказати? Реінтеграція, повернення. Так, от, ну, власне, наприклад, хтось поїхав, працює десь, так, в іншій країні. Мені здається, дуже цікаво робити програми резиденції для українських митців, які живуть за кордоном, резиденції для, я не знаю, зрозуміло, так? Резиденції повернення? Так, резиденції повернення. Програми репатріації для українців. Так, там, не знаю, можливо, якісь там тимчасові стипендії, чи там ще щось. От, тому що якось мені було в одному, в такому проблематичному контексті, мені було закинуто там в соцмережах, що я ж маю доступ до німецьких інституцій, то чому я там працюю взагалі в Україні? От, чому, до речі, Даш? А чого я взагалі туди хочу? Типу, мені що, мало того? От, буквально. От, і це мені було сказано рази три від різних людей, в різних трошки контекстах. От, це звучить смішно, але це сумно. От, тобто, виходить, що так, у нас є, там, наприклад, проблеми з інституціями, які можна проговорювати, визнавати,
але щоб працювати в Україні, ну, треба теж визнавати ту реальність, яка там є, і пробувати її поступово міняти, а не казати, вали в Німеччину і не повертайся краще. От, ну, це, вибачте, так трохи грубо, але просто я, ну, зараз такий час... доводиться з цим конфронт. От. І що я хотіла сказати? А, ну так, тобто мені здається, що і підтримка цих зв'язків з людьми, які живуть в інших країнах, і такі якісь спроби реінтеграції, програми, ну, такі, їх можна робити, і мені здається, що це буде, було би дуже продуктивним. Дякую тобі, Даш, це звучить дуже інспіруюче. Стас, ти хочеш щось додати? Я хотів сказати, що Катерина Ботанова говорила про культуру, да? Ну, сучасна росіяність, да? Діаспора 2.0, і є частиною нашої культури, саме завдяки колись, саме завдяки діаспорі були видані деякі ключові пам'ятки літератури, да, збереження пам'ятки мистецтва. І, що сказати, коли я дуже переживав, як виїхати вперше, це такий бар'єр, виїхати з України вперше, хоча вже всі документи є, взяв квитки за добу, тільки до куди їхати, тому що, ну, може щось статися, або, ну, або, може, я не поїду, все-таки треба щось робити. І одна з подруг мені сказала, яка нещодавно, перед тим, як я сюди виїхав, вона була теж вперше з виїздом, вона сказала, це не так тобі треба. Як тим, кого ти там зустрінеш, хто там не може повернутися за різних причин зараз. Це буде дуже важливо їм зустрітись, да, з живою людиною з України поговорити. І якщо говорити про таку діаспору 2.0, да, представляємо в якомусь сенсі, да, як в екзилі, то в якомусь сенсі в екзилі, звісно, можемо повернутися. Це просто дуже важливо, от якраз така підтримка зв'язків, да? Матеріально, ну, там, не знаю, ми всі знаємо, що там люди замовляють з України україномовні книги для дітей. Це важливо? Хтось тут видають в Польщі українською. Це правда важливо. Дякую тобі за цю думку, Стасу. Нам тут підказують, що в нас зовсім мало часу залишається, і тому я задам фіналізуюче питання, хоча ми дуже побіжно поговорили те, що я хотіла, дуже великими мазками, але ми хоча б... поставили це на повістку дня, і це важливо. Останнє, про що я хочу вас запитати, друзі, це ми дуже, дуже багато рівнів проговорили, дуже багато викликів. І я би хотіла закінчити нашу розмову запитанням про те, які з цих нових навичок, нових інсайтів, бачень, кінець кінцем практик виживання, бо це є те, чим ми займаємося великою мірою в ці місяці, які з них стали для вас найважливішими, eye-opening, якщо хочете, і які з них, на вашу думку, могли би стати основою для якихось нових візій і нових стратегій, власне, розбудови культури, про які ми говоримо? Я думаю, що це буде чудова фінальна кода для нашої розмови. Хто хоче почати? Олефтино. Ну, інклюжн, я думаю. Інклюзія. Так, я думаю, те, що навіть говорила... Даша, що їх хтось сказав, вели кудись. Це знову ж про те, наскільки ми можемо в нашому, нашій спільноті, нашому ком'юніті говорити так, щоб не ранити один одного. Тобто у нас є загроза зовнішня, а також, щоб нас не роздирала всередині. І ми дозволяли кожному вирішувати власноруч, що робити, як робити, і ставитися до всіх з поваги. Але знову ж дискусія тривала. І я думаю, що це про те, як має тривати дискусія. Це знову ж питання освіти, вибачте. Дякую. Дякую, Олефтина. Лєро? Так. Зараз у мене була думка, я поки брала мікрофон, забула її. Але, у нас пару хвилин, тому ти можеш передати мікрофон Стасу, якщо хочеш. І дуже швидко зібратися або фіналізувати. Не знаю, як це стосується моєї професії. Я добре зрозумів, що я хочу, що я не хочу. Добре працювати, з ким ні. Не завжди так виходить цього дотримуватись, напевно, але таке саморозуміння, таких базових речей, воно, коли ти в Україні всередині, воно дуже отверезляє, там дуже все ясно, скажімо так, якісь моменти. Дякую, так, я пам'ятаю тепер. Впевненість, я вже говорила про це на початку, але після такого досвіду кожного разу на будь-якій, я не знаю, публічній дискусії з...
європейцями, я вже не відчуваю себе якоюсь маленькою істотою, а зараз вже, я думаю, що це те, що багато хто з нас отримав, і впевненість в тому, щоб не брати участь у будь-чому, а обирати, і я думаю, що важливо це круто, коли є досвід, і ти можеш його з гарячим серцем якось записати, але круто, я вже про це говорила, коли ти можеш трошки дистанційовано на це подивитися і адаптувати для аудиторії. Дякую дуже, Лена. Терезо, зовсім мало часу маємо, але ти хотіла щось сказати. Я ще в процесі, якби, тобто, що я думаю, що після перемоги України можна якось собі пояснити свій досвід і зробити висновки з того. Але зараз я акцентую увагу на тому, що люди, мені трапляються дуже емпатичні люди, і я намагаюся також в собі розвивати цю емпатію для того, щоб якось протягнути і використати ці дні для все ж таки позитивного і для того, щоб зберегти своє психічне життя. Дякую тобі дуже. Таню, дуже швидко кілька фінальних слів від тебе і будемо завершувати. Так, я хотіла підтримати думку Лєри про те, що справді з'явилося більше впевненості, тому що попрацювавши в інституції, ти розумієш, по суті, проблеми, вони однакові і всередині різних інституцій, але мені здається, що дуже необхідно зробити зараз як запорука для, не знаю, створення чогось і солідаризації суспільства, це визнання різних, прийняття різних наративів, різних голосів, тому що, мені здається, є така проблема, ми завжди намагаємося зробити одну якусь парадигму, яка є важливою для всього, для всієї країни, і я думаю, що якраз інституції і розбудова інфраструктури, вона може культурної інфраструктури, яка якраз може сприяти цій солідаризації суспільства і спільноти, тому що те, що зазначала Левтина щодо законодавства, справді я відчуваю таку відчуженість, є відчуженість окремих гравців поля, і є гарні митці, але відсутня інфраструктура. І якщо ми визнаємо цю таку різність і множинність поглядів, це може бути основою для цієї співпраці, для консолідації і солідаризації. Дякую тобі дуже, Таня. І те, що ти сказала про інституцію, дуже важливо. Я певна, знайде свій відгук у наступних інституціях, у наступних дискусіях цього і наступних днів. Я буду дуже швидко дякувати, оскільки ми трошки перебрали з часом. Мусимо завершувати. Я хочу подякувати організаторам і всім учасникам сьогодні дискусії, які були з нами офлайн і онлайн, які приїхали і включилися. Тому що сьогодні, мені видається, бути професіоналом української культури – це надзвичайний виклик з еквілібристики і балансування щодня. І якби спитати мене, який головний інсайт, який головний інструмент усвідомлений за ці місяці, то це, напевно, щодня дуже маленькими baby steps, маленькими крочками перетворювати крихкість на незламність, перетворювати крихкість на сталість. І це те, що робить кожен з вас, те, що робить українські професіонали культури, професіонали українських культурних інституцій. І я дуже за це вдячна. Дякую дуже за цю розмову. Дякую кожному з вас.